продовжуємо наш ефір і будемо говорити з вами про благодійні марафони. І сьогодні в нас у гостях Олена Ціва, голова батьківського комітету, і, звичайно, дітки, які брали участь у всьому цьому дійстві. Доброго ранку! Доброго ранку! Як ви прокидались? Не хочете до школи? Так, цікавіше поговорити, мені здається, так? Ну, давайте, власне, з вами я трошки пізніше поговорю, а поговорю з вами про, взагалі, ідею виникнення такого марафону. Я почула про біду Гурцули Вероніки, тому що в соціальних мережах, в інформаційних наших газетах, в сайтах було повідомлено про те, що волонтери збирають кошти для її операції, для її лікування. І ідея марафону вже була давно у нас в школі задумана, але це якраз була така слушна нагода присвятити День здоров'я і виконати такий гарний захід. Придумали ми, щоб і дітей залучити, і батьків залучити, і також зібрати кошти для цієї дівчинки. Так, а взагалі День здоров'я у вашій школі святкується щорічно, так? Так. Але не це було не в парку, а в школі, мені здається. Так, так. Так. Угу. Хто допомагав вам зробити саме ось такий великий марафон? Ну, це всі разом приймали в цьому участь. І адміністрація школи, всі працівники школи, педагоги, діти, старшокласники, батьки. Тобто це ми були такою дуже дружньою родиною, яка змогла цю ідею в життя. Втілити. Так, і я знаю, що сума, яку ви зібрали, дійсно велика. Яка це сума? Це 22 465 гривень. Яким чином? Люди просто приходили і за це платили? Чи там були якісь, можливо, атракціони, чи що? Як ви збирали? Ні, у нас просто всі діти і всі дорослі учасники, які хотіли прийняти участь в забігу, по бажанню мали кинути в скриньку будь-який внесок. Ага. Ну, скільки тривала підготовка до марафону? Ну, ми 3 тижні, як була задумана ідея, і за 3 тижні підготували оце свято з забігом. Скільки учасників брало участь? Прийняло біля 450 дітей участь і 100, біля 100 батьків, ну і плюс педагоги і працівники школи. А це були виключно із вашої школи діти чи долучалися і з інших шкіл? Так, це були виключно з нашої школи, хоч ми запрошували все місто. Ну, напевно, ага. З інших шкіл не прийшли, тому що якраз навчалися. Зрозуміло. Власне, дітки, розкажіть, яка ваша була роль в цьому марафоні, що ви робили, кому сподобалось, кому, можливо, ні. Ну, беріть мікрофон сміливіше і говоріть. Мені дуже сподобались змагання, тому що це було дуже корисно для здоров'я. А також наш директор навіть показував нам фізичні вправи, і це теж було дуже цікаво. Мені сподобалося цей забіг, були дуже рухливі ігри і було дуже інтересно, захоплююче. Получив я емоції, дуже було цікаво. Мені дуже сподобалося, це було дуже корисно і ми дуже багато часу провели на свіжому повітрі і допомогли дівчинці зібрати гроші на лікування. Це було дуже хороше поєднання, як і для нашого здоров'я, так ми змогли подарувати якусь маленьку частинку здоров'я тій хворій дівчинці. Також було дуже багато цікавих естафет, які змогли показати, наскільки дружній клас, змогли утворити якусь команду. І... А що найбільше тобі запам'яталось, подобалось? Як ми тягнули канат між класами. Так, але це важко. Це треба бути дуже такими спортивними. Ну, мені здається, що тут головне навіть не наскільки ви сильні, а наскільки зладжено працюєте. Ну, тут я повністю з тобою погоджуюся. Мені дуже сподобалось, коли ми з батьками бігли відстань і... щоб зібрати кошти, і це мене дуже обрадувало, і якось нас більше з'єднало. Ой, клас! Мені дуже сподобались різні естафети, ігри. А також ми з колективний забіг бігли. Угу. А саме головне, що ми зібрали кошти для дівчинки. Так, а була присутня мама дівчинки?
Ні, якраз Гуцулу Вероніку відвезли в Дебрецен в лікарню. Ага, тобто була представник-волонтер Дворніченко Світлана. Угу. Ну, взагалі така благородна справа. А мені цікаво, чи не хотіли ви зробити такі марафони частішими? Адже ну багатьом дітям зараз потрібна допомога, багато є таких ситуацій. Після цього заходу, напевно, в нашій школі, ну, може не марафони, а якісь інші заходи, або будемо придумувати цікаві ідеї для того, щоб поєднувати декілька ідей. Тому що і ця ідея поєднувала збір коштів для дівчинки, для її лікування, і плюс це було об'єднання родини, дітей, школи, батьків, вчителів в одно єдине ціле, і для того, щоб їх гарно виховувати, я думаю, ми вибрали гарний захід. Так, а чи всі батьки радо долучалися, чи були такі, які трималися осторонь? Ну, реакція була різна, а це був робочий день, тому важко було всім долучитися. Я думаю, іншим разом ми це таку якусь цікаву ідею придумаємо в вихідний день. Звичайно, і так не всі зможуть приєднуватися, але було приємно бачити навіть дідусів, бабусь, мам з колясками, з маленькими дітками, мам нашої школи. Це було дуже приємно споглядати. Навіть ці мами з колясками також приймали участь у забігу. Ого, так. З колясками? Так, вони трошки повільніше бігли, але бігли. Так, а яка відстань була? До кілометра. Ага, так, трошки, так, щось всі могли так. взяти так, участь. Так. Ось до мене до вас питання, як до мами. Зараз є така проблема, що діти мають багато вільного часу, і тому вони захоплюються різними такими, як вже була нашумівша гра, наприклад. Як ви гадаєте, чи варто зараз дітей більше залучати до якихось занять, там, до секції, можливо, якось, щоб в них не було так багато вільного часу? Ну, взагалі, я думаю, що в наших дітей відносно багато вільного часу, тому що вони дуже багато витрачають часу на навчання. В старшокласників довго йдуть уроки, важка програма, але хто вміє, він вміє по-всякому. Тобто, і багато дітей залучені до різних секцій, але хотілося б, щоб все рівно основна маса дітей післяобідній, післяурочний час відвідували різні заняття, секції, щоб в нашому місті було багато ігрових майданчиків, майданчики для підлітків, скейт-парків, велопарків, велодоріжок, щоб якраз пропаганда здорового життя була основною метою розвитку і виховання дітей. Тому що ще в гуртки секції батьки запишуть, але є діти, яким, наприклад, може не цікава та чи інша секція, але або вони досить мало часу. Навіть якщо поєднати школу і секції, проводять на свіжому повітрі, що теж на їхньому здоров'ї потім відображається. І тому я би все-таки хотіла, щоб громада нашого міста, ми всі спрямували свої якісь цілі, завдання для того, щоб зробити їм приємне оточення, яким вони будуть вміти користуватися, яке будуть оберігати і самі за ним доглядати. Ось, окрім Дня здоров'я, також знаємо, що у вас відбуваються і різні інші святкування. До прикладу, тижнів три тому у молодших класах було проведено такий день свята казки. Так, і ви брали участь, я так розумію, так? І мені цікаво, чи є, як ви гадаєте, чи є якісь проблеми, можливо, у вчителів із дітьми? Чи, можливо, діти не хочуть брати в цьому участь? Як їх, ну, залучити до цього всього? Я думаю, що всі діти мають бажання, і його, в принципі, треба розвивати. Тобто робота має бути систематична і різноманітна, а не бажаючих дітей немає. Є діти, які просто відвикли або не приймали участь. Є думка батьків, що дітям це не потрібно, і ми цим стикаємося. Але я думаю, наша школа на правильному шляху, тому що недавно також не тільки фестиваль казки в нас відбувся, і музичний англійський фестиваль, де приймали діти. Так. Де приймали діти різних класів. Всі двоє дівчаток у всьому беруть участь. Потім, які ще заходи були, ну, згадуйте. До дня Тараса Шевченка робили як маленьку екранізацію кусочка життя Тараса Шевченка. Ого. Так. Ну, це дуже і багато інших заходів, які ми вже починаємо забувати, тому що в нас з'являються нові заходи, нові емоції, які переповнюють нас. Забіг, то взагалі в нашій школі той день був до вечора, напевно, у кожній сім'ї. Так, до речі, свято. Яка була тривалість цього свята?
цього марафону? Ми почали з 10-ї години свято і закінчили десь біля 1-ї години. А тривалість марафону невелика, тому що у нас всі спортивні діти і батьки, і ми швидко змогли здійснити забіг нашої дистанції. Так, а чому ви рішили саме в парку? Ну, у нас дуже маленька і необлаштована територія, про що ми теж мріємо, правда, розширити нашу територію. Наші діти би дуже хотіли мати гарну зелену зону, де можна, як в фільмах, проводити на ковриках перерви, або там... Ну, це мрія, мені здається, всіх школярів так, Закарпаття. Гарний спортмайданчик мріють мати. Ну, тому... це все і буде. В парку, в принципі, масштабніше це можна трошки розвернути, ну, легше. Так, а люди не долучалися, які там проходили? Нам дуже приємно, що директор парку пішов нам на зустріч і прийняли нас. Працівники парку дивилися, спостерігали, навіть там облаштовували клумби, вони відійшли, тому що розуміли, що зараз наше свято. Було приємно, що навіть садочок гуляв з маленькими дуже дітьми, десь 3 років, і вони також почали проводити ігри з м'ячами, естафети, приєдналися під музику. Їм було цікаво. Багато прохожих зупинялося. Може, і вони прийняли так само участь, тому що ми не відслідковували, хто кидав скриньку або хто біг. Ми запрошували все місто, в принципі. А щодо безпеки на цьому марафоні? Як, власне, ви дітям створювали умови безпеки? Ну, перед тим провелася робота в школі. В сім'ях, в принципі, говорили про те, що в першу чергу треба слідкувати за тим, щоб малих дітей не штовхнути, щоб якось дати їм фору вбігти вперед. Всіх в колясочках маленьких наших школярів-початківців ми пустили вперед. Першим біг наш директор, він фізкультурник, в принципі, і він взяв основну роль в проведенні свята. Це, напевно, дітям теж дуже сподобалось, правда. Там усі так бігли так, за ним. Так, так. Пару тат також приєдналося, вони вели колону, і вже ми і кожен там батько, мама, дідусь, бабуся, вчителі слідкували за тим, щоб не було ніяких перешкод ні дітям, ні ногам. Так, а в мене тепер питання до діток, власне. Який наступний би такий захід ви хотіли, щоб провели в вашій школі? Можливо, у когось є якісь ідеї? О, є ідея. Я би хотіла, щоб в нашій школі провівся захід по збиранню кубика Рубика. Ага, це як, масово, щоб всі? Щоб всі прийшли і вчили один одного складати. А ти знаєш? Так, да. Ну, чуть-чуть. Я ніколи не вміла цього робити. Одну сторону. Так. Ну, одна, це вже добре. Ну, думай. Можливо, ви б хотіли конкурс талантів якийсь чи щось таке, я так? Я так і хотіла сказати. Ми дуже хочемо мати конкурс талантів. Ага, а у вас відбуваються такі конкурси? Чи це буде вперше, можливо, ваша така ідея, ініціатива? Ну, конкурси талантів, здається, не відбуваються. Але мені здається, що ще б була хороша ідея, якби кожна школа зробила такий благодійний забіг, і ми б змогли там силами всього Мукачева допомогти більшості дітям, і це б було дуже хорошою ідеєю. Так. То об'єднати зусилля всіх дітей. Дійсно, і це було б і масовіше, і цікавіше, і нові знайомства. Так, є ще ідеї? На мою думку, що так, треба проводити ще якісь конкурси талантів або щось таке, але в нашій школі багато різних фестивалів, і на цих фестивалях ми можемо показати свої вміння, чого ми навчилися, і це також можна рахувати конкурсом талантів. Ну так, дійсно. Я би хотів, щоб такі благодійні акції проводилися якнайчастіше, тому що це стосується не тільки допомоги маленьким дітям, хворим, але це й стосується об'єднанням школи, об'єднанням класів, і це дуже важливо. Я би хотіла, щоб було більше екранізації з життя відомих людей, тому що це було дуже цікаво розповідати і думати так, як вони колись були. Ну, це дійсно. Можливо, я так зрозуміла, у дівчинки є акторські здібності, так? Так. І ще, дітки, розкажіть мені, які у вас плани на літо? Як ви хочете проводити своє дозвілля? Я хочу літом побувати в багатьох лагерях. Щоб, познайомитися з новими друзями та
розповісти їм про марафон, і хай беруть участь також. Так, щоб і в інших місцях були такі марафони, як у нас. Так, це будеш йти влітку з агітацією. Літом я хочу провести весело, знайти нових друзів, теж побувати в лагерях. І хочу провести його по-новому якось. За школою не будеш сумувати? Буду. Останній місяць. Останній теж. Місяць трошки. У мене є мрія потрапити на міжнародну школу з біології. О, та влітку? Так, влітку. В Польщу та попрацювати у їхній лабораторії з по мікробіології. Також я б хотіла потрапити ще в табір якийсь оздоровчий. Завжди, ну, я стараюсь кожного літа їздити в якісь табори. Це завжди нові знайомства, нові друзі, нові враження. А також хотіла б підтягнути іноземні мови і провести це літо як і відпочити, і з користю. Так, я дійсно помітила. Влітку я хочу більше часу провести своєю сім'єю в дружньому колі, їздити більше по різним країнам і відпочивати. Влітку я хочу потрапити на якісь такі заходи, щось позайматися спортом або теж якийсь лагер. Хочу добре провести час, знайти нових друзів. Хочу також підтягнути іноземні мови і якісь окремі предмети, які я, якщо, ну, не дай Бог, закінчу погану школу. Влітку я би також... приємне з корисним, я зрозуміла. Влітку я би також хотіла підтягнути якісь предмети, які мені не дуже вдаються, тому що я справді хочу краще вчитися, але також я би дуже хотіла, щоб в нашій школі відбувся знову цього літа англомовний табір, тому що це було дуже цікаво. 2 роки поспіль ми туди ходили, і там було дуже цікаві дійсно заходи. І саме головне, що всі діти вчилися гарно розмовляти на англійській і німецькій. Ну, ось я зрозуміла, плани у вас великі. Так. Я вам бажаю їх втілити. Дякую за те, що прийшли до нас. Дякуємо за те, що такий марафон відбувся, що допомогли. Ми будемо продовжувати далі. І саме зараз до вашої уваги будуть новини. Одразу після чого Євгеній разом із цікавою дуже гостею повернеться до вас.